Як зрозуміти, що кішка захворіла? Для кожної людини, яка вирішила завести кішку, тварина стає вірним компаньйоном та повноправним членом сім'ї. Маленький пухнастий друг дарує багато радості та позитиву. Але часом настрій та поведінка вихованця різко змінюється, і господар починає побоюватися за його стан здоров'я. Як вчасно побачити та розпізнати, що кішка захворіла, та які симптоми на це вказують? Основні симптоми хвороби котів. Не знаєте, як зрозуміти, що кіт захворів? Може, в нього просто поганий настрій і нічого серйозного? Існує ряд симптомів, які говорять про те, що тварина захворіла і потребує спеціалізованої допомоги ветеринара. Маленький хижак повністю відмовляється від їжі або має дуже поганий апетит, різке скидання або набір ваги, систематична млявість, агресія чи нервозність, різке випадання шерсті у великому об'ємі, виникнення залисин, почервоніння шкіри, лущення, свербіж, багато виділення з очей, носа, коливання температури, навіть трохи підвищена або знижена температура тіла повинна насторожити, труднощі з сечовипусканням, кров у виділеннях, блювота чи діарея. Якщо ви помітили у свого вихованця один або кілька перерахованих вище симптомів, це привід звернутися до ветеринарної клініки. Фахівець обстежить кішку, поставить діагноз та призначить ефективне лікування. Найпоширеніші захворювання серед кішок. Як же зрозуміти, що ваша кішка захворіла? Кожен дбайливий господар вихованця просто зобов'язаний знати найпоширеніші захворювання серед кішок, на які важливо своєчасно звернути увагу. Нещеплені коти частіше схильні підхопити вірус або інфекцію. Пропоную до вашої уваги найнебезпечніші захворювання, які притаманні сімейству котячих. Захворювання шкіри та шерсті. Кожен уважний господар помітить, що з його котом трапилося щось дивне. Тварина буде постійно свербіти, вилизувати і вичісувати шерсть. На шкірі можуть з'явитися залисини або червоні плями. Разом з цим кішка буде неспокійною та нервозною. Більшість шкірних захворювань безпосередньо пов'язані з вошами, блохами і кліщами. Тому після кожної прогулянки ретельно оглядайте вихованця. Часто атакують вушні кліщі. У цьому випадку у вусі тварини з'явиться темно-коричневий наліт. Також шкірне захворювання може розвинутися на тлі алергічної реакції або контакту з хворими тваринами. У будь-якому випадку при своєчасному зверненні до ветеринара можна швидко і без шкоди для вихованця подолати недугу. Сечокам'яна хвороба. Одним із найнебезпечніших захворювань вважається уролітіаз. Такій недузі найчастіше схильні коти через свою будову тіла. Як правило, напад сечокам'яної хвороби трапляється раптово. При цьому у сечі може бути кров. Несвоєчасне звернення до фахівця спричинить серйозні наслідки, тому необхідно якнайшвидше звернутися за допомогою до ветеринара, який діагностує захворювання на основі взятих аналізів. Лікуванням займається нефролог. Причиною захворювання може стати корм низької якості, ожиріння, систематичне вживання сирої риби або м'яса. Якщо кіт захворів на сечокам'яну хворобу, необхідно якнайшвидше доставити тварину до ветеринарної клініки. Інфекція. Усі інфекційні захворювання можна класифікувати на вірусні, грибкові та бактеріальні. Тут дуже багато підвидів, кожен з яких характеризується своїми індивідуальними симптомами. Заразитися інфекцією кішка може через рану, їжу чи повітря. Діагностує та лікує таку недугу ветеринар-інфекціоніст. Очні захворювання. Якщо ви помітили, що у кішки набрякли, почервоніли, запалилися повіки, це привід звернутися до ветеринара. Симптомом для хвороби очей вважається помутніння кришталика, розширення зіниці та гнійні прозорі виділення з очей. Це може бути кон'юнктивіт, катаракта, глаукома, рана рогівки. Вушні захворювання. Крім вушних паразитів, про які згадувалося раніше, у котів може зустрічатися отит, екзема, гематома. При хворому вусі вихованець уникатиме тактильного контакту з цією областю. У жодному разі не можна займатися самолікуванням, інакше можна погіршити ситуацію.
Хвороба печінки. Сюди відносять велику кількість захворювань, кожне з яких має свій перебіг. Як зрозуміти, що кошеня захворіло? На хворобу печінки вкаже млявість та погіршення апетиту, блювання, діарея, збільшення печінки, специфічний запах у сечі. Спровокувати недугу може будь-що – неякісний корм, отруєння, авітаміноз тощо. Хвороба серця. Згідно зі статистикою, із серцевими захворюваннями стикається практично кожна 10-та тварина. У цьому випадку ветеринаром призначається підтримуюча терапія. Все залежить від складності перебігу недуги. Хвороба шлунково-кишкового тракту. Симптоми тут такі ж, як і за інших захворювань. Блювання, діарея, небажання їсти, втрата ваги. Точний діагноз може поставити лише ветеринар-гастроентеролог на основі огляду та аналізів. Існують і інші, менш поширені захворювання, які також потребують серйозного підходу та своєчасного лікування. Пам'ятайте, щоб зберегти здоров'я свого вихованця, необхідно регулярно звертатися до ветеринарної клініки для догляду. Таким чином ви зможете попередити недугу, а розмова з ветеринаром допоможе докладніше дізнатися, як визначити, чи хворіє ваша кішка. Забезпечивши тварині щеплення, якісне збалансоване харчування та затишні життєві умови, кішка буде менш зазнавати захворювань. Здоров'я вашим вихованцям! Любі друзі, по яким ознакам ви розумієте, що ваша кішка захворіла? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски Живої планети. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.